потягами, власними авто, шкільними автобусами та з ночівлею у готелі. Як учасники останнього ЗНО добиралися до пунктів тестування? Близько сотні жителів мікрорайону Масани у Чернігові вийшли на акцію протесту до колишньої автостоянки. Тепер там планують збудувати газову заправку. Мурал на 4 поверхи малюють на стінах пологового будинку у Чернігові. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на UA Чернігів. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Доброго усім вечора. Потягами, власними авто, шкільними автобусами та з ночівлею у готелі. Так добиралися учасники цьогорічного ЗНО з хімії до пунктів тестування. Їх на всю область 2, і обидва у Чернігові. Як сказав начальник обласного управління освіти Микола Конопацький, питання підвозу абітурієнтів мали б вирішувати на місцях, тобто у громадах. Більше дивіться у сюжеті. Родина Харицьких із Ніжина сьогодні вранці приїхала до 30-ї Чернігівської школи. Тут складає ЗНО з хімії випускник Данило. Півтора часами їхали спокійно. Мені було вдома скучно, так ще й щоб брата не позорити, прийшов підтримати його. Підтримка – це завжди для нього хорошо. І всі хорошо. Писатиме тестування і Валерія Астаніна з Прилук. Вона з батьками приїхала до Чернігова вчора, ночували в готелі. Ми добиралися на своїй машині, бо у нас з Прилук ніхто не складає більше ЗНО з хімії. Краще вчора, бо може машина зламатись, може мені бути погано, може батькам бути погано, і потім не знати, як добратися. Можливо, в цьому році така склалася ситуація, що, напевно, потрібно було ЗНО складати в своєму рідному місці, так як коронавірус іде. А взагалі, то це невелика проблема, мені здається, якщо їдемо в інше місто. Скільки грошей пішло на дорогу і проживання в готелі, поки не рахували, каже Наталія Астаніна. Рахуємо, коли приїдемо і складемо. Головне, щоб дитина, її мрія здійснилася, щоб вона поступила в той навчальний заклад, який вона хоче. Оце саме головне зараз для батьків, а потім вже будемо рахувати гроші. Вранці приїхала до Чернігова і Катерина Сачкова з мамою. Кажуть, із рідного села в Прилуцькому районі до Чернігова їхали вночі потягами. До Ніжина, а з Ніжина на Чернігів. Вечернім обратно будемо їхати. Прямо в Петрівку додому. А що робити? ЗНО треба здавати. Я не знаю, що вони самі там думають, тих школах. Просто здіватися над дітьми. Все. Важко з добиранням, волнуюся, як оце перед ЗНО. Хімія – це ще тяжкий предмет. 2,5 години, поки триває ЗНО, на свою доньку чекатиме Зінаїда Суржик із Михайла Коцюбинського. Ми сьогодні одні тільки. Тому своїм ходом. А так зазвичай їхали шкільним автобусом усі екзамени. Шкільними автобусами сьогодні привезли одного абітурієнта з Козелецького та 5 із Корюківського районів. У нас з цим проблем немає, ми весь час возимо, супроводжуємо дітей, у нас все організоване. Скрізь завжди возили наших дітей. Цьому році математику ми складали у мені, далі українську мову – Основську, і це хімію привезли в Чернігів. Чому з деяких районів везли навіть одного випускника, а з деяких – нікого, начальник обласного управління освіти Микола Конопацький не знає. З його слів, питання підвозу абітурієнтів до пунктів тестування мали вирішувати на місцях у громадах. Він сказав, що буде з'ясовувати, чому склалася така ситуація. Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Тестування з хімії в області склали 296 людей, не прийшло на нього 45. Як сказала директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва, порушень на пунктах тестування сьогодні не зареєстрували. Цьогоріч це було останнє ЗНО основної сесії. Усі результати учасники мають отримати до 29 липня. Додаткова сесія ЗНО триватиме з 23 липня до 11 серпня. Більшість дітей в Україні 1 вересня підуть до школи. Про це сьогодні під час робочої поїздки до Чернігова сказав виконуючий обов'язки міністра освіти Сергій Шкарлет. За його словами, контролювати ситуацію із захворюваністю на COVID-19 освітяни будуть так. Області будуть поділені на так звані 4 зони – зелена, жовта, помаранчева і червона. В зонах зеленій, жовтій, помаранчевій буде дозволено відвідування занять. Якщо певні показники будуть свідчити про наявність, високу наявність захворюваності на ковід, то саме місто або адміністративно-територіальна одиниця буде закриватися. Дуже різна захворюваність по
території України, різних адміністративно-територіальних одиниць, тому немає сенсу взагалі припиняти освітній процес на території всіх держав. Карантин триватиме 14 днів. За цей час, якщо дані моніторингу покажуть позитивну динаміку, то населений пункт відкриють. Дистанційне навчання, на думку Шкарлета, носить допоміжний характер, але платформи не закриватимуть. Маски вдягати треба буде лише, якщо вчитель чи майстер близько підійде до учня. Втім, деякі карантинні норми у школах все ж таки запровадять. Зокрема, розведуть потоки, для цього відкриють запасні виходи, не дозволятимуть масові заходи, відстань між партами повинна бути 1,2 метри. Не виключають можливості введення або збільшення кількості змін, не проводитимуть навчання у зведених класах та екскурсії, введуть уроки на свіжому повітрі. Буде дозволено 20 осіб на групу, більша частина груп – це 20-25 осіб. Є 20 осіб, там хтось 5 прийшло, 5 не прийшло, хтось доїхав з району, хтось не доїхав, але це дасть нам можливість потенційно зайти в аудиторію і займатися освітнім процесом в звичному режимі. Остаточний перелік протиепідемічних заходів та методичні рекомендації з організації освітнього процесу в умовах адаптивного карантину надішлять у школи на наступному тижні. Щойно Кабмін підпише відповідну постанову. В області за добу у 4 людей підтвердили COVID-19. По одному випадку – у Носівському, Ніжинському, Прилуцькому районах та у місті Чернігові. Один хворий госпіталізований до Прилуцької міської лікарні, інші лікуються вдома. Про це повідомляють у Чернігівській облдержадміністрації. Крім того, 9 пацієнтів одужали. Загалом за час пандемії коронавірусну інфекцію діагностували у 635 жителів області. 482 пацієнти одужали, 11 померли. Понад 200 підписів проти будівництва АЗС на вулиці Незалежності, 16 у Чернігові, зібрали жителі мікрорайону Масани. Сьогодні вранці близько сотні людей вийшли на акцію протесту до колишньої автостоянки, де тепер планують збудувати газову заправку. Люди вважають будівництво небезпечним. Начальник комунального підприємства «Паркування та ринок» каже, усіх санітарних норм там дотримуються. Як це було та на що готові піти люди заради збереження автостоянки – дивіться далі. Мы через неделю опять придем сюда и будем требовать, потому что завтра опять начнут строить эту заправку без нашего разрешения. 11 ранку – мікрорайон Масани. Близько сотні місцевих жителів мітингують біля колишньої автостоянки, де тепер хочуть збудувати газову заправку. У нас більше нема проблем тільки під будинками побудувати заправку, щоб завтра злетів увесь мікрорайон повітря. Магазин огромний, далі будинки всі, житловий сектор, житлова зона, рекреаційна зона. Самі розумієте, як можна закопувати сюди бомбу уповільненої дії? Це отаке в рідному домі отакі роблять дива. Ця ділянка знаходиться на вулиці Незалежності, 16, через дорогу, дитячий майданчик та багатоповерхівки. Належить це місце комунальному підприємству «Парковка та ринок». Роками тут працювала автостоянка на 200 паркомісць. Місцева жителька Ольга Геліверова каже, тепер на увесь мікрорайон лишилося тільки дві автомобільні стоянки. І це була найбільша стоянка. І всі тепер машини з неї відправились во двори. Если заглянуть во дворы вечерком, то вы увидите, что теперь на всех детских площадках, на газонах стоят машины. А куда они должны теперь деться? Організаторка акції – юрист Катерина Данькова. Каже, людей зібрала за один день, щойно дізналася, що скоро тут почнеться будівництво. Зробила це, бо все дитинство провела в будинку навпроти. Тут живуть її батьки. У генплані міста, а також у третьому детальному схемі забудови мікрорайону Масани даної заправочного пункту немає. Крім того, державні санітарні норми стверджують, що відстань має бути не менше 50 метрів, якщо це відбудується біля житлового масану. Також встановлюється, що автозаправочні станції мають будуватися саме в промислових зонах, в комунально-складних зонах, поза межами житлових районів. Можна було б побудувати спортмайданчик, яких не вистачає на цьому районі. І в той же час міська влада надає дозвіл на будування автогазової заправки. За словами начальника КП «Паркування та ринок» Миколи Гоголя, жодних дозволів місцева рада не надавала. В цьому випадку це не було потрібним. Землю надали компанії-інвестору, назву якої не називає, на умовах інвестиційного договору. Земля там досі парковка та ринок, є підписаний інвестиційний договор.
компанії-підрядника, яка будуватиме АГЗС, Геннадій Махній каже, має на руках усі потрібні документальні дозволи. Роботи досі не розпочинають, бо на парковці лишаються дві машини. Зараз їх власників розшукує поліція. Пояснює, боятися викидів чи вибухів людям не варто. На даній ділянці планується збудуватися заправочна станція газова з ємностями, які знаходяться під землею. Тобто, щоб знизити ризики вибухів її під землю. Також передбачено проєкт очисних споруд, щоб не було стьоків і забруднення території. Катерина Данькова каже, на сьогодні на міського голову направили депутатський запит щодо законності будівництва. Створили петиції проти облаштування заправки та збирають живі підписи. На сьогодні зібрали понад 200 голосів. Якщо не допоможе, пікетуватимуть сесію міської ради та звертатимуться до суду. Анастасія Лоза, Роман Закревський. Новини на Суспільному. На Чернігівщині утворять 5 районів із центрами у Чернігові, Ніжині, Прилуках, Новгороді-Сіверському та Корюківці. Славутич буде і надалі у складі Київської області. За такий проєкт постанови про утворення і ліквідацію районів сьогодні проголосували 238 депутатів Верховної Ради. Серед них депутати з Чернігівщини від «Слуги народу». Олег Семінський, Валерій Зуб, Сергій Гривко, Павло Халімон та Максим Зуєв проголосували «за». Антон Поляков з депутатської групи «За майбутнє» та Борис Приходько з «Довіри» утрималися, Валерій Дубіль з «Батьківщини» не голосував. Нагадаємо, за першим проєктом районування на Чернігівщині мало б бути 4 райони із центрами у Чернігові, Ніжині, Прилуках та Новгороді-Сіверському. 22 червня на засіданні підкомітету Верховної Ради з питань адмінтерустрою ухвалили створити на Чернігівщині 5-й район, центром якого розглядали або Мену, або Корюківку. Семенівський район увійде до складу новоствореного Новгород-Сіверського. Що зміниться для людей, зокрема для жителів села Костобобрів, дізнавалися наші кореспонденти. Село Костобобрів Семенівського району. Тут у 3 кілометрах від кордону з Росією проживає понад 500 людей. До діючого райцентру Семенівки звідси 30 кілометрів. До Новгорода-Сіверського, який стане майбутнім районним центром, на десяток кілометрів далі. До мене нам далеко, до Корюківки нам далеко, тільки до Новгорода-Сіверського. Ну, як рішати, це ж таке діло, від нас не залежить. Що центр перенесуть із Семенівки, 80-річний Анатолій не переймається. Каже, все одно до районних служб та органів за останні 40 років не звертався жодного разу. Тому що там робити нічого. Ну що там, обращатися? Микола Мазепа востаннє був у райцентрі 2 місяці тому у власних справах. Каже, за адміністративними послугами чи довідками до Семенівки ніколи не їздив. Ніколи нічого я не брав. Мені нема за чим обращатися, мені на пенсії таке. Поїдемо, зуби відремонтуємо і домой. От таке у нас є питання. Людмила Воронко – продавчиня у сільському магазині. Розповідає, за якими адмінпослугами селяни найчастіше їдуть до райцентру. Ну, ми оформляємо субсидії всі до. По дитячим питанням обращаємося. За землю обращаємося всі до. Від села до райцентру Семенівки маршрутка ходить тричі на тиждень. До Новгород-Сіверського автобусного сполучення немає. Людмила каже, турбує не те, яке місто буде райцентром, а щоб туди ходили рейсові автобуси. Ну, ми не проти, щоб було у Новгород-Сіверську, ну, тільки дайте нам транспорт, щоб ну, хоча б разів 3 у неділю ходив, щоб можна було добратися і у пенсіонний побути, і везде побути, і всі порішати свої діла. За довідками, селяни в райцентр не їздять, каже виконувачка обов'язків староста села. На місці ми справки даємо всі, а проживання, составі сім'ї, оформляємо нотаріальні діла ми на місці, довіреності даємо, заяви робимо у нотаріальні діла, завіщання робимо, що ми, прописку ми робимо. Перераховує, за чим люди їздять до райцентру. Оформляли в основному субсидії, оформляли наслідство, оформляли. Пенсії оформляли. Людмила працює головою сільради та старостою 24 роки. Каже, в останні роки поступово державні органи з Семенівки переносили до інших міст. От візьми нашу прокуратуру, вона вже пишеться Мінська прокуратура, міліція наша, вона вже вроді б Новгород-Сіверська міліція. Пенсіонний фонд теж вже в нас нету такої єдиниці. Налогова наша теж вже підчиняється Новгород-Сіверській налоговій. Вони якби от на протяжені останніх років вже потихоньку Потихонечку Семеновський район обирали.
За останні кілька років Семенівська громада забрала собі більшість функцій району. Тепер громада опікується освітою, медициною та культурою, сказав голова ОТГ Сергій Деденко. Три місяці у нас функціонує ЦНАП міської ради, який ми забрали з районної адміністрації навесні цього року. Тобто майже весь спектр адміністративних послуг ми надаємо громаді. Я впевнений, що нікому в район по якісь там довідки або ще для якихось питань адміністративних їхати не потрібно. Автобусні маршрути, які з'єднають населені пункти Семенівщини з новим райцентром, відкриють, сказав міський голова Новгорода-Сіверського. Олексій Коцепчук, Євген Козанець, Наталія Гоман. Новини на Суспільному. Мурал на 4 поверхи малюють на стінах пологового будинку у Чернігові. Сюжет нагадує мозаїку, яка тут і була. Матір тримає на руках немовля. Зображення створила художниця Ірина Тернопільська. Роботи на висоті виконує стріт-артер Дмитрій Адаріхо. Мурал буде майже 14 метрів заввишки та 5,5 метрів завширшки. Його створення обійдеться у 50 тисяч гривень. Як на стінах пологового народжується новий малюнок, бачила Юлія Кулик. Червоний, бузковий, жовтий, жовто-гарячий та блакитні відтінки синього. Дмитро старанно працює над тим, аби максимально точно передати кольори, задані авторкою, з ескізу на стіну. Зараз ми піднімаємося в висоту достатньо високо, так як це, мабуть, найвисокий проєкт, який мені предстояв. На висоті не дуже-то і страшно, тому що до цього у мене вже 14 прыжків з парашутом, тому висота якби наоборот. Страсть вызывает. Как я здесь выполняю роль исполнителя данного творческого проекта. И очень даже обрадовался, потому что в этом роддоме я родился. Сюжет данного изображения, тут висела раньше мозаика, вот, очень на нее похож. Классный эскиз, мне, кстати, нравится. Тем, что достаточно добродушный, достаточно сюжетный. Для этого рисунка я использую два типа краски. Это фасадная краска водоиммерсионная, достаточно такая живучая, уже проверена годами. Вот. И очень радует результат. Ее функция – это заполнить площадь определенным цветом. А для прорисовки более детальной и вот этих всех линий, узоров, которые более детальные и кропотливого труда требуют, будут использоваться баллоны. Вот они не выгорают и меня вполне устраивают. На данный проект я закупил около 50 банок баллонов краски, вот, и литров так 15 заколорировал фасадки. Это как бы одна из сложностей работы на крупных размерах. Это то, что осязать все взглядом ты можешь только снизу, вот, и адекватно оценивать как бы можно только снизу. Поэтому приходится периодически спускаться, все это дело рассматривать. Еще одна радость, почему здесь достаточно радостно рисовать и украшать это здание. Это то, что мне же предстоит здесь тоже забирать киндер-сюрприза. Вот. И представляете, каково оно будет подойти, увидеть свою работу, прийти к своей супруге и написать там вон рядом спасибо за сына либо дочь. Юлія Кулик, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Такою була п'ятниця, 17 липня. Дякуємо, що залишаєтесь Суспільним, та приємних вам вихідних.